Перетворення півстолітньої арени на сучасний простір для занять спортом. У Новомосковську у розпалі реконструкція стадіону «Металург». Тут вже демонтували старі трибуни, звели фундамент під нові місця для сидіння, уклали дренаж під футбольне поле та бігові доріжки. Після виконання всіх необхідних робіт сюди зможуть приходити 1500 глядачів. А до цього було 850 місць без навісів і без підтрибунних приміщень. Тобто умов для спортсменів не було ніяких. Стадіон «Металург» – єдине місце у Новомосковську, де змагалися професійні футболісти. Також тут протягом 50 років займались спортом місцеві. Вони давно хотіли, аби його реконструювали. Це був стадіон, на який ходили горожани, з однієї сторони, а з іншої сторони він знаходився в оренді у футбольного клубу «Дніпр». І тут у нас грав дубль Дніпра. Західні трибуни вдалося реконструювати за крайні 10 років, а восточні трибуни вони залишились такими, якими вони були і 30 років назад. Тому стадіон, безусловно, нуждався в реконструкції. У висновку стадіон отримає не тільки якісне футбольне поле і місткі трибуни, де передбачать місця для людей з інвалідністю, а й кругову бігову доріжку на 6 смуг, воркаут-майданчики, зону стрибків у довжину, сучасні роздягальні. Модернізацію «Металурга» планують закінчити протягом 2020 року.